Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Шкільні офіцери поліції. Як вони працюють в умовах карантину? Як працюють взагалі? Сьогодні будемо говорити разом з нашою спікеркою. Я рада вітати у нашому прес-центрі заступниця начальника відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції у Дніпропетровській області Алла Малиновська-Поправка. Я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, як взагалі працює проєкт «Шкільні офіцери поліції», якою є його головна мета, яким чином він реалізується? Дякую. Проєкт «Шкільні офіцери поліції» в Дніпропетровську наразі триває вже 2,5 роки безперервної роботи. Цей проєкт був заснований в Києві департаментом управління патрульної поліції ще 3 роки тому. І поступово пілотно запускалися міста Київ, Дніпропетровськ, Львів, Харків, Одеса. І наразі усі абсолютно обласні центри України мають, в тих містах, де є управління патрульної поліції, вони є у всіх обласних центрах, мають шкільних офіцерів поліції. Цим проєктом займається безпосередньо відділ зв'язків з громадськістю управлінь патрульної поліції. І метою головною цього проєкту є превенція і попередження будь-яких правопорушень і підтримка здорової та безпечної середи у шкільному середовищі. Щодо питання, як під час карантину ми справляємося зі своєю роботою, вже в нас був досвід минулорічного навчального року, тобто з березня і по травень ми вчилися робити в нових умовах. Дійсно, спочатку ми були трохи збентежені тим, що наша робота має зовсім інший формат, але не вагаючись протягом короткого терміну, ми знайшли спосіб продовжувати свою роботу і навіть у тому самому обсязі. А саме ми проводили онлайн-конференції на тих платформах, яких було зручно в школах, на яких було зручно працювати в адміністраціях шкіл. Зараз наразі триває і дистанційна, і очна форма проведення наших занять. Зараз вирішують можливість проведення занять очно саме адміністрації шкіл. Вони автономно приймають рішення щодо тієї обстановки, яка саме зараз у цій школі. Бувають моменти, коли деякі класи йдуть на карантин або повністю школа. Звичайно, тоді ми виключаємо заняття, коли шкільний офіцер поліції приходить прямо до школи, але ми залишаємо можливість школярів спілкуватися з шкільним офіцером поліції і з якихось особистих питань для превентивних мір, якщо були якісь правопорушення. І, звичайно, в принципі, класом або навіть паралелями проводиться онлайн-конференції. Як мені відомо, канадські спеціалісти разом з нашими українськими спеціалістами розробили таку програму, як «Школа і поліція». Що це за програма і як вона працює? Ця програма – це і є наш, скажімо, обширний план нашої роботи, тобто конкретні тематики, які ми можемо використовувати під час своїх лекцій, проводячи заняття у школі. Тематики дуже різні, вони узгоджені з Міністерством освіти, всі вони вже протягом 2 років діють. Я розкажу про декілька з них, щоб ви зрозуміли їх корисність і актуальність для молодших класів. Найбільше популярною проханнями адміністрації школи користуються саме заняття з безпеки дорожнього руху, вузенькі такі тематики дії, коли ти загубився, щоб дитина розуміла, як їй діяти у разі, якщо сталася така біда, а також тематики дитина і незнайомець, коли діти вже вчаться гуляти самі, проводити час самі, щоб це було для них безпечним, це дуже важлива, корисна така тема дитина і незнайомець. І так само у дитини є можливість звернутися за допомогою до незнайомця, тому що інколи дитині необхідна допомога, щоб допомогти дітям розділяти корисних і небезпечних незнайомців, ми проводимо такі заняття. Також для дітей молодших класів приходять заняття щодо безпечного інтернету. Все більше актуальною стають питання, коли діти багато часу проводять в інтернет-мережі, і навіть там багато небезпечного простору, тому ми намагаємося передбачити будь-які правопорушення, які можуть посягати на
здоров'я дитини, тому тематика «Безпечний інтернет» також є дуже актуальною. Для середньої ланки школярів є також багато цікавих занять. Тут же можна говорити про поняття булінгу, як воно є, про поняття безпечного інтернету також і про вирішення конфліктів мирним шляхом. Тому що саме цей перехідний вік для дітей, він такий найскладніший, мабуть, у дорослішанні. І ми даємо багато практичних навичок, як вирішувати конфлікти мирним шляхом. Ми пропрацьовуємо практичні завдання, інтерактивно вчимо дітей, як виходити з тих чи з інших ситуацій. І ця лекція, ну, така дуже класна, діти задоволені, навіть прохають ще. Ми запитуємо, навіщо ви вже знаєте всі шляхи вирішення конфліктів? Я кажу, тому що було цікаво і корисно. І це дійсно те, що запам'ятовується. І для старшої ланки школярів проходять найчастіше такі тематики – це відповідальність підлітків за порушення закону, а також створення родини без насильства або елементи практичної самооборони або домедична допомога. Діти дорослішають, діти в майбутньому старшокласники йдуть до вищих навчальних закладів. Всі ці навички їм однозначно в майбутньому знадобляться. Вони йдуть вже більш доросліше життя і вони мають розуміти, які ризики їх чекають, які можуть бути питання, проблеми або як уникнути якихось посягань, правопорушень саме щодо підлітків. Одним із напрямків роботи шкільних офіцерів поліції є також взаємодія саме з батьками. Чи дійсно це так і як ця взаємодія відбувається? Так, звичайно. В принципі, проєкт «Школа і поліція» він направлений на безпечне середовище всієї шкільної роботи. А це не лише діти, це зазвичай і вчителі безпосередні, люди, які приймають участь у навчальному процесі, і, звичайно, батьки. Навіть поняття булінгу, якщо про нього згадувати, у законі таке прописано. Це всі сторони, які можуть бути учасниками навчального процесу. Це і батьки, і вчителі, і діти, і навіть персонал школи, який не атестований як викладач, а, в принципі, просто працює у школі. Тому з батьками робота йде за пропозицію, або за наші ініціативи, це коли загальні батьківські збори, коли школа виходить на рівень загальних батьківських зборів, це великі актові зали. Наразі, на жаль, такі зібрання в нас не проходять через карантинні заходи, але, в принципі, ця практика існує, і тоді поліцейський може донести важливість роботи з дітками під час навчального процесу і, звичайно, давати важливі поради для батьків, як вони мають розмовляти, які бесіди вони мають, як батьки проводити з своїми дітьми будь-якого віку. Також проходить робота індивідуального характеру. Якщо призначаються у школі ради профілактики, це такі не найприємніші моменти, які можуть статися у школі. Це коли дитина потрапляє на внутрішньошкільний облік або просто є потенційним претендентом на додаткову увагу і адміністрації школи, і шкільного офіцера поліції, то проводяться такі загальні наради, вони протоколюються, зазвичай їх ініціює директор школи, і в цей момент є присутніми і батьки, якщо це декілька сторін якоїсь конфліктної ситуації, це адміністрація або соціальний педагог, батьки, шкільний офіцер поліції. І як ми його називаємо, то такий міні-дитячий суд, який, ну, насправді це дуже так голосно сказано, це момент, коли діти ще в змозі самі розібратися. Їм необхідна допомога дорослих, кваліфікована допомога. І в цьому випадку ми даємо поради і адміністрації, діткам, і, звичайно, батькам. І консультуємо батьків з різних питань, тому що інколи питання можуть переростати в більш серйозні, коли це доходить до написання заяви до відділку поліції, або вирішуються мирним шляхом, прямо на місці, прямо в кабінеті. Але для цього має бути деякий компроміс тієї чи іншої ситуації. А як взагалі навчальні заклади залучаються до цієї програми? Це за їх ініціативою проходить? Тобто вони самостійно пропонують приєднатися шкільним офіцерам поліції? Чи це робите ви саме? Це, як то кажуть, знаєте, такий
Принудительно, обов'язково, але ми вас чекаємо. Серйозно, то вже 2 роки ми працюємо за спільним планом дій. Тобто це узгоджений документ, який він також у нас в Міністерстві освіти узгоджено. Його підписують всі 3 сторони. Це і адміністрація школи конкретно, управління патрульної поліції і ювенальна превенція конкретного районного відділку, приймаючи участь безпосередньо у навчальному процесі шкіл. У цьому випадку зараз Дніпропетровська в Дніпрі приймає участь 152 школи у проєкті «Шкільний офіцер поліції», то лише з однією, лише рік тому було одне недорозуміння, типу, а навіщо це і чи можемо ми не працювати. Всі, вибачте, інші 151 школа дуже чекають своєї черги, тому що розподілено обов'язки між усіма шкільними офіцерами поліції, за кожним закріплена конкретна кількість шкіл за... Залежиться від того, скільки дітей навчається в школі, щоб був приблизно однаковий об'єм роботи на шкільного офіцера поліції. І розроблений певний графік. То саме по своєму графіку шкільний офіцер поліції відвідує свій шкільний заклад, відпрацьовує там зранку уроки підряд, прямо як вчитель, 1, 2, 3, 4, 5 урок, інколи залишаючи час для персональних бесід, залишаючи час на певні заходи, тому що ми не лише робимо заняття лекції, викладаємо і все. Нас дуже часто запрошують, якщо проходять якісь там брейн-ринги, якісь заходи, конкурси, які ініційовані школами, але мають характер або правового змісту, або щось таке, то нас залюбки як спеціалістів, як суддів запрошують, і ми приймаємо участь у таких заходах. То також дуже приємна робота. До речі, з приводу заходів. Менше тижня назад у Дніпрі пройшов тренінг «Дитина і закон». У якому форматі він проходив? Що це взагалі такий за тренінг? Яка його мета? Дякую, мені приємно згадати цю подію. Я безпосередньо була учасником цього тренінгу. Були всі шкільні офіцери поліції міста Дніпро. Тренінг проходив для існуючих шкільних офіцерів поліції. Тобто вже всі шкільні офіцери поліції, вони сертифіковані за дуже схожу програму тренінгу. Але це певне підвищення кваліфікації. Всі розуміють, що йде час. У сучасному світі за рік-два змінюється багато принципів і викладання для дітей, і певних тематик, і навіть змін у законодавстві. Тому це було дуже насичено, корисно. 4 дні поспіль, зранку до вечора, всі поліцейські проходили навчання, згадували свої ситуації, ділилися тим безцінним досвідом, тому що кожна ситуація у школі складна або просто цікава, вона не повторна, вона не схожа на іншу. І поділившись таким досвідом, ми вже можемо передбачити, якщо у нашого колеги буде якась схожа ситуація, ми вже будемо готові максимально чітко діяти, маючи певний досвід для цього. Заняття проводилося тренінговим центром. Департаментом патрульної поліції було направлено саме до нас тренерку, і також була тренеркою була працююча начальник відділку зв'язків з громадськістю міста Одеси. Дуже кваліфіковані тренери передавали максимально насичену інформацію, і шкільні офіцери поліції залишилися довольними, виснаженими і, найголовніше, що додатково кваліфікованими після цього тренінгу. А взагалі шкільні офіцери поліції – це колишні патрульні поліцейські, правильно? Вони не колишні, вони і зараз патрульні поліцейські. Це ми всі є патрульними поліцейськими. Це додаткова така функція. Так, просто всі шкільні офіцери, відділ зв'язків з громадськістю створився пізніше трошки, ніж управління патрульної поліції вже запрацювало в місті Дніпрі. Тому всі поліцейські, які викладають у школах зараз, вони безпосередньо працювали, відпрацьовуючи лінію 102, що є безцінним досвідом при спілкуванні з дитиною
це важливо. Діти це відчувають, вони запитують, і для них максимально цікава реальна обстановка, яка зараз знаходиться у нас на вулицях, які виклики ми отримуємо, як ми їх відпрацьовуємо, які ситуації були. Багато у дорослих школярів таких провокативних питань, а що, якщо ми, або щодо неправдивих викликів у поліції, тому ми ділимося всіми своїми напрацюваннями, всім своїм досвідом, який ми отримували, працюючи на лінії, опрацьовуючи виклики 102. І зараз ми проводимо такі загальні, скажімо, збори з патрульними поліцейськими, щоб розуміти, що відбувається саме зараз, тому що дійсно кожні півроку, рік змінюється обстановка у місті, змінюється момент реагування на певні виклики. Ну і, звісно, не можемо не згадати, сьогодні, 25 листопада, стартувала міжнародна акція «16 днів проти насильства». Розкажіть про цю акцію, що потрібно сьогодні знати про ситуацію з насильством, як, куди звертатися, як допомагають жертві, яким чином карають кривдника. Дякую за питання. Дійсно, це дуже важливо. Сьогодні для нас певний такий старт продовжувального часу проєкту. Безпосередньо сьогодні у світі визначають День білої стрічки. Я сьогодні також з білою стрічкою. Я пропоную всім небайдужим до насильства вдягнути цей символ. І бажано, можна навіть всі 16 днів. Я залишу для вас на згадку, щоб ви мали змогу бути з такою стрічкою. У Фейсбуці на сторінці патрульної поліції ви зможете побачити майстер-клас з виготовлення білої стрічки. Це символ протидії домашньому насильству. І найголовніше, що коли ви її вдягаєте, це певна така присяга ніколи не вчиняти та не виправдовувати насильство щодо людей. І це дуже важливо. Протягом цих 16 днів у відділу зв'язків з громадськістю заплановано достатньо насичена програма, кожен день розбитий. Якщо говорити про співпрацю саме з школами, завершуючи попередню нашу тему, я б хотіла нагадати ті головні тематики, про які ми говоримо з школярами. Зараз буде насиченою саме ця програма, вона ініційована і департаментом, і кожного року це заплановано. Перше, це для малечі про права дитини. Дитина, в принципі, має розуміти, що це її право не бути посягнутим, щоб до неї не застосовувалось насильство. Для середньої ланки це, звичайно, протидія булінгу. І для старших це створення родини з насильства. Будуть проходити масові заходи, це певні такі інформаційні акції для громадян, вони зможуть підійти безпосередньо поспілкуватися з патрульними поліцейськими, лише на вулиці, лише за можливості дотримання всіх заходів карантину. Поліцейські будуть пояснювати, інформувати, нагадувати всі можливі варіанти звернення до поліції і не лише у разі, якщо є необхідність і є можливість протидіяти певним моментам саме домашнього насильства. І, звичайно, це співпраця з благодійними фондами, співпраця з громадськими організаціями. Щодо протидії домашньому насильству, ми будемо особисто виїжджати до шелтерів, допомагати людям, які постраждали від домашнього насильства, це і чоловіки, і жінки. Їм необхідна всебічна допомога, тому ми прийматимемо активну участь саме у таких заходах. Я вам вдячна за нашу прес-конференцію, вдячна за такий даруночок, який ви нам залишили. Сьогодні говорили про роботу шкільних офіцерів поліції, а також згадали важливу дату, 25 листопада, міжнародна акція «16 днів проти насильства». Відповідала сьогодні на всі наші запитання заступниця начальника відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції у Дніпропетровській області Алла Малиновська-Поправка. Ще раз вам вдячні за нашу прес-конференцію. З вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!